Юрій Петрович, вітаємо з перемогою. Поділіться враженнями від поєдинку. Тільки після перерви зуміли забити і забили тричі. Ви бачили гру, так, і можна подивитися в Ютубі, у нас все, все є. Перший тайм був дуже тяжкий, атлетика бігла, сражалась, грали в добрий футбол. На перших хвилинах ми могли схопити м'яча, як кажуть, і горіти, і було б нам дуже тяжко. Но потім хлопці зібрались, стали грати в свій футбол, забили три м'ячі і виграли цю гру. Вони зробили те, що вони повинні були зробити. Як, на вашу думку, команда оновилася, ваші підопічні, стільки новачків, чи вони вже... Новачки всі молодь, вся молодь. Новачки вся молодь, і когось виділяти, хвалити, казати добре, всі зіграли добре. Я доволений краями, я доволений захисниками, півзахисниками. Є над чим працювати. А ось, як вважаєте, після перерви вийшли і суперники якось почали помилятись, і саме цим скористались ваші підопічні? Тобто, що зіграло, який фактор? Дотисли, впевненість? На вашу думку, що допомогло в першу чергу? Опит. Досвід? Досвід. Досвід гравців. І останнє питання про не всіх сьогодні було на матчі, може хтось був травмований, очікуєте ще повернення когось з ваших гравців? Може бути, але в заявці хто був, були всі, не було тільки Зави в заявці. А так, рухаємося далі. Дякую всім, і я вам дякую. Тоді гарних наступних матчів, успіху і перемог. Дякую. Слава Україні. Дякую. Героям слава.